Автори закону переконані, державне фінансування партії не лише дозволить зменшити вплив олігархів на політику, але й наблизить Україну до Європи. Багато країн через це пройшли. Фактично, на сьогоднішній день немає державного фінансування партії лише в 4 країнах. Це 3 країни Західної Європи – Мальта, Монако і Швейцарія. І одна країна Східної Європи – це Білорусь. Молдова ухвалила такий закон цього року. Новий закон не лише дозволить партіям отримувати державні гроші, але й посилить контроль за прозорістю джерел фінансування. При цьому йдеться не лише про наслідування європейських практик. Державне фінансування партії є одним з побажань Євросоюзу для запровадження безвізового режиму з Україною. Ті проекти, які виносяться в зал на сьогодні, це продукт дуже серйозної спільної роботи українських і європейських експертів. У Європі вбачають у нововведенні позитив, однак розуміють, що державне фінансування партій зовсім не позбавить їх одразу ж від опіки олігархів. Занадто великою є їхня зацікавленість у впливі на українську політичну систему. Для успіху потрібні зусилля і в інших напрямках. Я думаю, що це потрібно розглядати позитивно. Але, як вже було сказано, це лише крок, аби змінити набагато більший контекст. Подальші кроки робляться і в інших сферах. Але лише тоді, коли буде досягнута критична маса цих кроків, вони матимуть належний ефект. Хоча парламентарі ухвалили законопроект ще 8 жовтня, президент повернув його у Верховну Раду із своїм підписом лише 23 листопада. Цей час пішов на внесення правок, які були ухвалені з голосу чи під час другого читання в парламенті. Тож остаточний текст закону з'явився набагато пізніше, ніж був проголосований.